У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Так, я, в принципі, в этом вопросе слаб. Как избавиться? Я даже не знаю, как и проклясть, но... О, это страшные вещи. Наказание Господне, наверное. Проклятие? Ну, это когда человек другому человеку желает что-то очень нехорошее, на мой взгляд. Ну, еще проклятие бывает церковное, когда анафеме предают. Я думаю, что проклятие – это проблема не людей, а не людей, которые насылают проклятие. Ой, я даже не знаю, я вообще в это не верю. Проклятие. Не верю в Бога, но если веришь в Бога, по-моему, какое может быть проклятие? Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіше запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Вітаю. Хотілося б поговорити сьогодні про питання, яке хвилює багатьох людей. Про тему прокляття і благословіння. Що таке прокляття? Що таке благословіння? З'ясувати ці речі. Давайте почнемо із першого, із прокляття. Що ж таке прокляття у житті людини? Мабуть, люди більше бояться прокляття, як шукають благословіння. І люди сприймають прокляття, це буквально хтось їх прокляв, якась там шептуха, чи колдуня, чи ще хтось. Але буквально прокляття – це коли людина живе не під благословенням Божим, а під диктовку диявола. Оце є прокляття. От по-людськи, скажемо, це постійно не везе. Це, кажуть, нема долі. Це, кажуть, родився нещасливим. Тобто постійно є якісь речі, які переслідують людину. Наприклад, це постійно якісь хвороби незрозумілі, діагнози можна встановити. Це постійно, ну що б не купив, воно все неправильне. Одна людина до мене приходила, і вона розказала такі речі. Вона декілька раз горіла, тобто її будинок загорявся. Ця людина попадала під машину разів 5. Ця людина топилася декілька разів в воді. Тобто ну, вона смертельних таких замахів на її життя було більше 10. І я побачив, що вона під прокляттям. А як же бути з тими прокляттями, які зазвичай люди думають, що це прокляття? Коли хтось прокляв, сусідка щось сказала, чи справді якісь... Чи клуни щось наробили? Звичайно, прокляття діє в житті людей. Але в Біблії є дуже гарне місце Слова Божого. Я хотів би для всіх людей подарувати із Слова Божого. Незаслужене, незаконне прокляття в житті людей не збудеться. Це записано в притчі 26.2 в Біблії. Тому ще раз повторю. Незаслужене і незаконне прокляття не збудеться. Хто вас не проклинав, які прокляття не були б на вашу голову, вони не збудуться, якщо вони не заслужені і незаконні. А якщо вони заслужені і законні, і вже є результати? Це вже інше питання. Тобто прокляття буде діяти в нашому життю, якщо ми заслужили це, або якщо ми, якщо воно прийшло до нас на якихось законних основах. Ну, наприклад, людина вкрала гаманець в когось, вкрала якісь гроші. І та людина, в кого вкрали, вона прокляла цю людину. То це прокляття збудеться. Тому що вона має законні або заслужені підстави. Якщо таке прокляття діє і є наслідки цього, то як можна від цього позбутися? Взагалі, люди звертаються до шептунів, люди звертаються до гадалок, до ворожок і думають, що яким способом можна ці прокляття відсторонити. Прокляття, давайте скажемо, прокляття – це коли людина загрязнена грязю, так? Скажіть мені, чи можна відмити грязь грязю? Ні в якому разі. Тому прокляття, воно змивається покаянням і благословінням. Щоб забрати прокляття, треба покаятися, якщо воно було заслужене і законне. І друге, святе місце пустим не буває, тому треба отримати благословіння сильніше за це прокляття. Ось як визволитися від прокляття. Тобто два шляхи. Перше – це покаяння,
від заслуженого і законного. І друге – це отримати благословіння замість того прокляття. Для тих людей, які проклинають, це проходить безслідно? Ті люди, які проклинають інших людей, фактично вони грішать дуже великим гріхом. І в Біблії написано, участь всіх колдунів, всіх людей, які проклинають в озері, яке горить вогнем і сіркою, тобто в пеклі. А чому ці слова мають все-таки таку силу? Давайте візьмемо дуже простий приклад. Мама, вона добра, гарна мама. Але синок її, щось зробив не так. І вона його назвала болваном, вона його назвала тупим, вона назвала його бовдурем, вона, простіть за такі слова, вона назвала його неудачником. Фактично, це є, я б сказав би, перший вид прокляття. І коли це постійно говорити, то ця людина і виросте такою. Якщо сказати, у тебе в житті ніколи нічого не вийде, ти будеш тільки пастухом, ти будеш тільки якимось землекопом, ти не удаха, ти ніколи не, у тебе нічого не вийде в твоєму житті. Або, наприклад, якщо мама говорить своїй доньці, ти некрасива, ти така як жаба, ти, значить, нічого не вмієш, тебе руки виросли з спини, то ця дитина виросте фактично напівкалікою духовною або душевною. І це прокляття, воно збувається. Чому? Бо мама має владу. Тому дитина несе наслідки прокляття, а мама понесе відповідальність. Це є гріх, який вона зробила в своєму житті, проклинаючи свою дитину. А може бути так, що прокляли когось із батьків там, чи дідів, а внуки і правнуки, вони розплачуються за ці речі, коли цілий рід страждає. В Біблії написано, що прокляття діє до 3-4 роду. Так? Друге, ми читаємо, що в Біблії написано, смертю діти не відповідають за батьків. Тобто, я сказав би так, якщо є прокляття на діда, на прадіда, так, то прокляття може діяти на людину, але потрібно, я називаю це, детонатор потрібний. Я дуже багато консультую людей і зустрічав, наприклад, дід, він працював в концтаборі і вбивав, розстрілював людей. Євреїв розстрілював полонених, інших. То фактично ця дія діда, вона поширюється на 3-4 покоління, на внуків і до правнуків. Далі воно не діє. Але сама людина, вона повинна зробити якийсь гріх, щоб це прокляття почало діяти. Внук чи правнук? Максимально внук чи правнук. Це може бути дитина, внук і правнук. Далі, як за правнука, воно вже не діє. А що це може бути за дія, яка здетонує ті прокляття з минулого? Наприклад, людина побила якусь людину. Вона встряла в якусь бійку і побила незаконно якусь людину. Фактично, вона вступила в це прокляття, і все це прокляття діда чи прадіда рухне на неї, і вона отримає повну розруху в своїй сім'ї. Тобто через якусь помилку самої людини абсолютно може спрацювати все, що так, було. Спрацювати все, що було в діда, у прадіда. Щоб позбутися прокляття, треба покаятися, бо людина спровокувала це прокляття. Бо я ще раз повторюю, незаслужене, незаконне не збудеться. Так. Так? Тобто незаслужене, значить людина нічого не зробила провокуючого. Незаконне, це значить людина, наприклад, якась людина буде вас проклинати на дорозі, воно не збудеться, бо це незаконно. Проклинати має право люди, які відповідають за нас. Це батьки, це вчителі, це якісь люди, які мають на нас вплив. Право впливати на нас. І після цього, після покаяння, треба отримати благословіння. Від кого благословіння? Також від людей, які мають на це право. Це священник, це батько, це та людина, яка має на нас право. Давайте тепер до благословіння. Благословіння, що це таке? З прокляттям розібралися, а як з цим? Так, давайте скажемо, благословіння буквально – це пророчий план на наше життя, на подію в нашому житті згідно волі Божої чи Слова Божого. Благословіння – це сказані слова в наш адрес, в наше життя на добре. Тобто добре слово в наше життя, яке збудеться. І як це працює? Точно так само, як прокляття. Тобто, кажуть, людині везе,
їй талантнить постійно, в неї щаслива доля, в неї все під руками, рука горить, їй пощастило. Оце є благословіння. Ми дуже часто в своєму житті шукаємо у нашому роду колдунів, в якихось дідів, прадідів, хто у нас був, погане робив. Але в нашому житті ми повинні шукати добрих людей. Коли прокляття діє до 3-4 роду, то благословіння діє до 1000 родів. І тому ми повинні розуміти, що якщо в нашому роді був праведник, людина, яка спасала людей, людина був священник, людина, яка постраждала за інших людей, людина, яка жертвувала своїм життям, людина, яка була доброчинною, праведною, то Бог благословляє через цю людину 1000 людей, 1000 родів. Наприклад, я визначив у своєму житті, я побачив такий висновок, що люди, які приходять в церкву, служать Богу, як правило, в їхньому житті були якісь праведники. Люди, які досягають великого успіху в бізнесі, люди, які досягають великих вершин, як правило, в їхньому житті, в їхньому роді були праведники. Але це благословення також треба здетонувати. Звичайно, якщо людина робить гріх, якщо людина нечестива, то рано чи пізно це благословення від неї забереться. Дорогі телеглядачі, я хотів би зробити висновок. Якщо у вашому житті вас переслідують невезіння, якщо переслідують якісь речі, які портять ваше здоров'я, портять вашу сім'ю, які знищують ваш бізнес, можливо, що це є прокляття у вашому житті. Можливо, це прокляття зробили ви самі, можливо, це ваші батьки, можливо, діди, а можливо, навіть прадіди. Я не хотів би на цьому акцентувати свої уваги. Я хотів би сказати, що благословіння, воно сильніше за прокляття. Що треба зробити вам, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті є прокляття? Перш за все, покаятися. Бо будь-яке прокляття незаконне, незаслужене не збувається. Ми здетонували це, ми спровокували це прокляття. Тому, перш за все, покайтеся. Друге, прийдіть до священника, прийдіть до людини, яка для вас має велике значення. Це, можливо, ваш батько, ваша мама, це, можливо, ваш дідусь, можливо, це людина, яку ви поважаєте. І попросіть її, щоб вона благословила вас. Благословіння діє до 1000 родів. Я хочу сьогодні сказати в екран для всіх. Благословіння сильніше за прокляття. Особливо важливе благословіння Господнє, коли Бог благословляє вас через священників, це є найбільше благословіння, яке тільки є. І я хочу зараз помолитися за вас. Якщо ви потребуєте звільнення від прокляття, то сьогодні ця молитва для вас. Небесний Отець, я молюсь прямо зараз за тих, хто відчувають прокляття в своєму житті. Іменем Ісуса Христа я прошу Тебе, дай їм прямо зараз сили покаятися. І я Твоїм іменем розрушаю ці прокляття в їхньому житті. І я призиваю Твої благословіння. Я благословляю зараз тих, хто слухають мене. Я благословляю сім'ї. Я благословляю відношення. Я благословляю їхній бізнес. І саме головне, благословляю їхні відношення з Тобою. Благослови їх, Отець Небесний, сам. І хай вони відчують прямо зараз, що Твоє благословіння, воно сильніше за будь-яке диявольське прокляття. Хай ім'я Твоє буде прославлене. Я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я благословляю вас, щоб ви ходили під благословінням, а не під прокляттям. Тобто, бути благословенним – це ходити з Богом. Бути проклятим – це значить ходити під дияволом. Ходіть з Господом, служіть Богу, любіть Слово, читайте Його, моліться, відвідуйте церкву, і ви будете благословені, і ваша сім'я, діти, і правнуки, внуки, аж до 1000 родів. Бог хай благословить вас!